Привіт, сонечка! Маю для вас важливу інформацію. Для того, щоб перевірити, як гарно ви засвоїли тему моногібридне схрещування, ви повинні пройти тест. Для цього ви заходите 24 березня, тобто у цей вівторок, у свій особистий кабінет. Тест відкритий з 13 до 13.30. Це завдання є обов'язковим для всіх. Тема сьогоднішнього уроку – взаємодія алельних генів. Тобто ми розглянемо так зване проміжне успадкування або неповне домінування та кодомінування. Отже, умова задачі. У полуниці ген червоного забарвлення не повністю домінує над геном білого. Спочатку схрестили одну домінантну гомозиготу із рецесивною. Далі F1 почали схрещувати між собою. Укажіть у відсотках, скільки в F2 було червоних полуниць. Запишемо умову задачі. Отже, домінантний алель, якщо буде у гомозиготі, буде давати червоне забарвлення. Якщо буде рецесивна гомозигота, то це біле забарвлення. І при неповному домінуванні гетерозигота буде мати проміжне забарвлення, тобто рожеве. Записали. Далі. Пишемо схему схрещування. Тобто П – батьки. Жіноча особина. Схрестили домінантну гомозиготу із рецесивною гомозиготою. Тобто домінантна гомозигота, значок схрещування із рецесивною гомозиготою. Пишемо гамети, які дали кожна з цих особин. Ця особина дає один тип гамет А велике. Ця особина теж дає один тип гамет А маленьке. Тепер пишемо F1, тобто нащадки першого покоління. При поєднанні цих двох гамет утвориться гетерозигота. Отже, 100% гетерозигота і 100%, тобто всі нащадки, будуть мати рожеве забарвлення. Можемо собі записати рожеве. 100%. Далі. F1 почали схрещувати між собою. Пишемо знову P. Напишемо двокрапка. Знову значок материнська особина гетерозигота на батьківську особину гетерозигота. Гамети. Як ви пам'ятаєте, гетерозигота – це є два типи гамет. А велике – і А маленьке. Тут так само два типи гамет. А велике і А маленьке. Тепер пишемо F2, тобто друге покоління. Для цього можна побудувати так звану решітку Пеннета. Ви пам'ятаєте, ми це вже записували. Це є ось така табличка. Три клітинки на три клітинки. Отже, тут записуємо гамети від материнської особини, А велике, А маленьке. Тут записуємо гамети від батьківської особини, А велике, А маленьке. На перетині пишемо генотипи нащадків. Домінантна гомозигота, гетерозигота, гетерозигота. Не забувайте, що спочатку пишемо велику літеру, тоді маленьку, і рецесивна гомозигота. Отже, за генотипом вийшло одна частина А велике, А велике, дві частини гетерозигота і одна частина гомозигота. Так само можна записувати у відсотках, тобто 25% А велике, А велике, 50% А велике, А маленьке і 25% А маленьке, А маленьке.
Але нам потрібно вказати у відсотках, скільки було червоних полуниць, тобто розщеплення за фенотипом. За фенотипом пишемо одразу у відсотках. 25% були червоні. П'ятдесят відсотків були рожеві, це гетерозигота, і 25% білі. Отже, відповідь. Червоних полуниць було 25%. 25% червоні. Запишіть собі, будь ласка, умову задачі, яку ви маєте виконати вдома. Червоноквіткову форму нічної красуні схрестили з білоквітковою. Яким буде потомство від схрещування рослин першого покоління? А. З білоквітковою батьківською формою, Б. З червоноквітковою батьківською формою. Тобто тут є дві окремі задачі, які потрібно розв'язати. Зауважте, що ген червоного забарвлення не повністю домінує над геном білого. Тобто, в варіанті А ми схрещуємо рослини першого покоління, тобто F1, з білоквітковою формою. У варіанті Б ми схрещуємо знову ж таки ось ці рослини першого покоління F1 з червоноквітковою батьківською формою. Тобто вам потрібно написати розщеплення за генотипом і за фенотипом у двох різних варіантах схрещування. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. При схрещуванні чорних півнів із білими все потомство мало строкате забарвлення. На птахофермі проведено схрещування строкатих птахів. Яка ймовірність одержання потомства фенотипово подібних до батьківських форм? Отже, позначимо нехай літерою тепер не А, буде літера Б. Отже, якщо буде домінантна гомозигота, то це будуть чорні півні. Гетерозигота – строкаті. І рецесивна гомозигота – білі. Проведено схрещування строкатих птахів. Отже, пишемо П, материнська особина, строкаті – це в нас є гетерозигота, батьківська особина, знову гетерозигота, гамети. Кожна з цих особин дає два типи гамет. Отже, Б велике, Б маленьке, і в іншій особині теж Б великий, Б маленький. І у F1 вже можемо написати поєднання цих гамет. Тобто перше поєднання. Б великий, Б великий. Це одна частинка така. Друге поєднання. Б велике, Б маленьке. І знову ж таки буде Б великий, Б маленький. Тому дві частинки гетерозиготи можливі, і одна частинка лишилась рецесивна гомозигота. Одна рецесивна гомозигота. Це в нас було розщеплення за генотипом. Тепер пишемо розщеплення за фенотипом. У відсотках. 25% чорні, 50% ось ці строкаті і 25% білі. І у відповіді ми пишемо, скільки було фенотипово подібних
особин до батьківських форм. Батьківські були строкаті, і строкатих нас вийшло 50%. Отже, відповідь 50%. Окрім повного домінування та неповного домінування, тобто проміжного спадкування, існує також кодомінування. Це один з типів взаємозв'язків між алелями певного гену. По-іншому, кодомінування називається множинний алелізм. Це явище незалежного один від одного прояву обох алелей у фенотипі гетерозиготи. Іншими словами, у гетерозиготі відсутні домінантно-рецесивні взаємозв'язки між алелями, тобто жоден алель не домінує над іншим. Яскравий приклад цьому є групи крові людини. Як ви пам'ятаєте, існує 4 групи крові – перша, друга, третя та четверта. Або у системі АБ0 – це нульова, А, Б та група крові АБ. Запишіть собі, будь ласка, ось цю табличку у зошит і вивчіть, як позначаються ці групи крові у генотипі. Отже, перша група крові записується І зверху 0 і ще раз І зверху 0. Тобто це є гомозигота. Друга група крові записується І зверху пишемо А, або інший варіант І зверху А та І зверху 0. Третя група крові записується І зверху Б два рази, або І зверху Б та І 0. Четверта група крові записується І зверху А та І зверху Б. Тобто це є прикладом кодомінування. Ось ця алель пішла від, наприклад, материнської особини, ця від батьківської. Так само тут. Ця від материнської, ця від батьківської. Або навпаки. Від материнської, від батьківської. Пам'ятаєте, як взаємодіють гамети між собою, як вони поєднуються. Ця табличка вам знадобиться для того, щоб розв'язувати задачі, де потрібно буде знайти групи крові у людини. Давайте розв'яжемо одну з них. Отже, умова задачі. Чоловік, який має другу групу крові, одружився на жінці з першою групою. Мати чоловіка мала першу групу крові. Які групи крові ймовірні у їхніх дітей? Отже, записуємо. Як звичайне схрещування. П. Жіноча особина. Чоловік одружився на жінці з першою групою. Перша група крові записується тільки так. Тому пишемо І в 0, І 0. Значок схрещування. Чоловіча особина. Чоловік має другу групу крові. Але друга група крові може записуватись двома варіантами. Або так, або так. Тому ми запишемо І зверху А, знову і поки що тут пропустимо місце. Нам ще є дано те, що мати чоловіка мала першу групу крові. Я ось тут позначу стрілочкою. Мати чоловіка мала першу групу, тобто ось таку. Логічно, якщо тут алель має вигляд І в А велике, то тут має бути 0, тому що один з алелей має піти до дитини від мами. Якщо тут немає ніде А, значить А було взято від тата. Від мами було взято 0. Отже, в нас тепер є генотип і материнської, і батьківської особини. Наступне ми записуємо гамети. Материнська особина дає один тип гамет, тільки ось такий, тому що одинакове. І зверху 0, і зверху 0. А батьківська особина дає два типи гамет. І в степені А, або ж може бути І 0. Тепер запишемо можливе
можливих нащадків. Отже, знову ж таки, як і при звичайному моногіблідному схрещуванні, в нас має піти до нащадків гамети мамина і гамета татова. Отже, перший можливий варіант – це буде і зверху А, і зверху 0. Чому так? Тому що зазвичай пишуть спочатку А, а тоді 0, або Б, тоді 0. Отже, є перше можливе поєднання, а також може бути ось це поєднання. 0, 0. Отже, ось таке поєднання А, 0, це в нас є друга група крові. Друга група крові, а 0, 0, це є перша група крові. Отже, у відповіді ми запишемо відповідь 50% перша група крові та 50% друга група крові. Тобто ми пересвідчилися, що групи крові передаються у спадок від батьків. Запишіть собі задачі, які ви маєте виконати вдома. Отже, батько має третю групу крові, а мати – першу. Які групи крові можуть мати їхні діти, якщо батько гетерозиготний? Тобто гетерозиготний позначається ось так. А якщо було б дано, що гомозиготний, то позначався би ось так. Наступна задача. За яких генотипів батьків дитина не може успадкувати їхні групи крові? Довести це за допомогою схеми схрещування. Тобто, які групи крові мають бути в батьків, щоб діти 100% не мали таких же ж груп крові, як у батьків? Подумайте. І також вам потрібно установити, які групи крові можуть бути у ваших братів чи у сестер. Для цього ви повинні у своїх батьків запитати їхні групи крові, провести ось таке схрещування і, відповідно, встановити, які можуть бути групи крові у батьків чи у сестер. Зверніть увагу, що якщо у вас, наприклад, в мами буде третя група крові, ви не знаєте, чи ось так записати, чи ось так, то ви робите два можливі варіанти. Тобто у вас вийде нібито дві задачі з ось таким записом генотипу і з ось таким записом генотипу. Можливо, якщо ви знаєте, яка у вас група крові, то потім у відповіді вам буде зрозуміло, які ж цих записів правильні, тому що у одному з цих варіантів може вийти так, що не буде можливої вашої групи крові. Добре, а тепер давайте розв'яжемо ще одну задачу. Батько дівчини має першу групу крові, мати – четверту. Ця дівчина одружилася з юнаком, який має третю групу крові. І він є гетерозиготним. Від цього шлюбу народилися діти з першою, другою і четвертою групами. Чи можливе народження дитини з четвертою групою? Отже, давайте запишемо. Схрещування. Жіноча особина. Ми поки що не знаємо, яка саме група крові у дівчини. Тому ось тут ми нічого не записали. Значок схрещування, чоловіча особина, юнак є гетерозиготним і третю групу крові. Тобто і зверху Б, і зверху 0. Отже, батько цієї дівчини має першу групу крові. Я поставлю ось так стрілку і напишу «батько, перша група крові 0,0». А мати четверту, А, Б. Які можливі варіанти генотипу цієї дівчини? Від батька вона точно взяла
0. Від мами можу взяти або А, або Б. Тому давайте ми запишемо два окремих схрещування. Ось тут я запишу знову схрещування, знову жіночу особину. Нехай це схрещування буде, якщо дівчина взяла алель з А, а ось тут буде, якщо дівчина успадкувала алель Б. Все те ж саме, тільки ось тут буде А, ось тут буде Б. Значок схрещування. Записуємо генотипи чоловіка цієї дівчини. Є. Тепер пишемо можливі гамети. Ця дівчина дає два можливих типи гамет. А, 0. Один тип гамета, інший тип гамет. Її чоловік теж дає два типи гамет. Пишемо гамети для цього випадку. Тут вона так само два типи гамет. І чоловік теж два типи гамет. Тепер пишемо можливих нащадків. F1. Якщо ви ще не навчилися розв'язувати такі задачі без решітки Пенета, можете малювати решітку, записувати гамети і на перехресті записувати генотипи. Давайте зараз я без решітки спробую написати можливі генотипи у нащадків. Отже, перше поєднання. А, Б. Друге поєднання. А, 0. Третє поєднання. Б, 0. І четверте поєднання. 0, 0. Тобто я маю записати всі можливі варіанти поєднання гамет. Які ж будуть варіанти поєднання у такому випадку? Б, Б. Б, 0. Знову Б0, тому я запишу тут цифру 2, тобто 2 рази, і 0,0. Отже, АБ – це четверта група крові, А0 – друга група крові, Б0 – третя група крові, 0,0 – перша група крові, ББ – третя група крові, Б0 теж третя група крові, 0,0 перша група крові. Отже, ось тут можливі такі фенотипи у дітей. Це разом дає три частини. Отже, 75% це є третя група крові і 25% перша група крові. У нас дано, що від шлюбу народилися діти з першою, другою і четвертою. Тобто тут немає ні другої, ні четвертої групи крові. Значить, цей варіант нам не підходить. Отже, точно генотип цієї дівчини був А0. Від цього шлюбу народилися діти з першою, другою, четвертою. Тобто з першою, другою і четвертою. Чи можливо народження дитини з третьою групою крові? Так, можливо. І ця ймовірність 25%. Тобто є 4 частини, 1 четверта – це 25%. І у відповіді ми пишемо 25% третя група крові. Третя група крові у дитини. Дякую за увагу. Бережіть себе. Па-па!